зараз прямуємо до реактивщиків 59-ї окремої механізованої бригади. Ми познайомимося з хлопцями, поспілкуємося, а якщо пощастить і буде ціль, то попрацюємо разом з ними. Навіть не встигли познайомитися, приїхали, ви одразу стріляєте. Скажіть, от, що це було, що це за робота? До речі, мене Геннадій звуть. Роман, дуже приємно. Тільки що відпрацювали по двох цілях на заборону вогню артилерії. Тобто звідти якісь були виходи, наша артрозвідка засікла. І ми, відповідно, дали на заборону два снаряди, щоб якби погасити. Тобто вони, орки, розуміють, що вони засічені, і так, їм так, краще звідси не стріляти. Краще не стріляти, ну, як правило, міняють зазвичай вогневу позицію, або, ну, або якщо мають хороше укриття, якісь бінджі, то якби там ховаються, переховуються. І часто, скільки разів на день таке от відбувається? Вчора десь до 10 разів було. Тобто зараз на нашому напрямку досить гаряче, тобто вони пішли в наступ, так як в них більше можливостей, так і людських, і ПБК. Ми мусимо економити, якби мусимо прицільно. Ну, ми вже, в принципі, вже за скільки часу навчилися, зарада прицільно якби працювати. Ми стараємося мінімальними витратами БК робити максимальну користь якби для нас. Вадим, от ви навідник. В чому заключається робота навідника? Я навідник, командир бойової машини. На минуточку. Навідників не беремо, бо це дуже лишня трата місця. Машин у нас якби немає лишніх, щоб просто підвести більше людей. І плюс це для збереження життя особового складу. Тому працює дві людини на машині бойовій і дві людини як старший офіцер батареї і бусоліст. Тобі ж, всього 4 чоловіка. Ну, щоб ви розуміли, ми вже тут якби рік стоїмо, в них усі посадки пристильні, всі наші ці. Тобто ми стараємося якби швидко. Ну і щоб нас, коли ми їдемо, не засікли з неба. Ну, щоб поки ми наводимося, щоб нам зразу не роздали. Розумієте? Тут кажуть, швидкість то наше все. А бували такі випадки, що там дерявили лампи? Бували, бували, всякі бували. Що машину потім за пару годин ледве забирали, бо там всяке бувало. Хлопці знову отримали команду. Є робота. Вирушаємо за ним. Сподіваємось, пізніше продовжимо наше знайомство. З реактивщиками після такого пристрілочного пострілу мені така вагома грудка землі влучила в бронежилет. І минулого разу, так як і сьогодні, я теж не встиг одягти захисні окуляри.
Ну от скільки часу потрібно, щоб... Менше 3 хвилин. Щоб звалити? Менше 3 хвилин, там до 2.50, ні, навіть 2.30. Менше 3 хвилин. А які от відчуття, якщо вже залишили позицію і чуєте, що туди почало прилітати, а вас там вже немає? Ну, хорошо, доволі. А от коли були, мали, працювали ціль, уїхали, і треба потім працювати ще одну ціль. Ми їдемо туди, а туди вже опять і прилітає в цей момент. От це вже погані відчуття. Так само, ну, буквально вчора. Такий момент був. Ми туди їдемо, попрацювали, вже повертатися і через 2 хвилини новий маяк. І треба їхати в обратну точку, в той самий місці стріляти. Ми буквально там під'їжджаємо 1.50 метрів і там вже прильот. Ми тормозити, розвертаємося. Короче, проїжджаємо десь 1.50 метрів за Дінес, там був бугорок, він кажеться, в бугорок прилітає і десь в 10 метрах від нас. Там тупо повезло, що бугорок, і воно попало в бугорок. Якщо б не бугорок, то, ну, то все. Було весело. Мабуть, таке страшно при близьких прильотах, бо машина ж кабіни не броньована. Не броньована, ну, звісно, страшно. Це доволі екстремальний вид роботи. Так, зі сторони робота градів виглядає, звичайно, коли залп, це потужно, навіть з першого разу страшно, коли поруч стоїш. Але якось воно не весело. От у ствольної артилерії там цифри пішли кричати, потім заряджання, клацання затвору, потім крик там, гармата, постріл. А тут якось все тихо відбувається. Не скучно? Це... Скучно, але буває і надоїдає. В основному це фізична робота. Щоб зарядити цю машину, десь приблизно треба півчаса. Ну, ти ствольний як? Тут те вже все готово, ти тільки подаєш вогонь. Але треба приїхати, напихтітись, зарядити її, а потім вже їдеш там цих 40 секунд, ні, 20 секунд вистрілюєш весь пакет, а потім опять їдеш, заряджаєшся. Це доволі треба мати хороші фізичні ці... Фізично хорошо підготовлене тіло. А заряджаєтеся таким самим скороченим складом? В основному, да. Там десь на якусь точку підвозять БК. Ми під'їжджаємо і заряджаємо. Тільки збирався покурити, треба кидати. Бо знов команда, знов на виїзд. Не завжди журналістам так щастить. За одну годину вже третій виїзд. Андрію, як ця старушка? Нормально, кататися От зараз ми побачимо, як ти кажеш, прямо з кабіни, як все це відбувається. Здається, про мене забули. Забули про мене? Так ми ж то... Що ж,
попрацювали, ніби непогано. Дуже прикро, що не вдалося побачити запуск цілого пакета. Це дуже видовищно. Хлопці попросили нас, та ми і самі розуміємо, щоб постійно не світитися там зайвою машиною при кожному виїзді на позицію. От, повертаємось додому.